Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мило опт. Прийшло воно в великому коробі запаковане, я його попередньо відкрила, а тепер покажу, що тут всередині. Це в нас є накладна з переліком товару, який я замовила. Перше, це такі наклеєчки на шампунь і на кондиціонер. Прийшли в файлику, не погнуті. Вони на самоклейці легко і добре клеяться на баночки, на бутилочки. Так. Це масло Бабассу. Його є 50 грам, також воно добре упаковане. Плюс додатково ще зі пакетів упаковане. Хороший термін придатності, виробник Німеччина. Ось такий ще лабораторний стаканчик, він на 50 мл. Він був попередньо ще замотаний в бумагу, я його розпакувала, доїхав в цілості, цілесенький. Так, це в нас є Бетаин, виробництво Фінляндії, його тут є 25 грам і дійсний до 2021 року. Цитрусова феєрія, це віддушка для мила з нуля, виробництво Іспанія, тут є 10 мл її. Банановий шейк, також це віддушка для мила з нуля, теж виробництво Іспанія, також є 10 мл. Еуксіл, це є консервант для косметики, хороший термін придатності. І Козгард, це французький консервант, який також для косметики. Також замовила дві упаковки каустичної солі, вона приходить в такому пластиковому відеречку, додатково ще скотчем закриті кришечка, щоб не розсипалась. Таких дві упаковки, не буду вже відкривати. І касторове масло, це виробництво Індія, і тут його є 2 літри. Ось таке замовлення я отримала з магазину Мило опт. Дуже дякую, мені доставка була безкоштовна і з доставкою в квартиру, що дуже приємно.